трошки з гумором поставитись до наступної історії. Так, фішка в тому, то ми, ви бачите, ці всі білборди, вони так уже набридли, їдеш і вони постійно перед очима. Ми от зробили свої, що якби наші футболісти, клуби, тренери активніше прийшли в політику, який вигляд усе це мало. Давайте дивитися, починати з першого. І перший – це наш улюблений Михайло Копаловець, Міша «Мова Віра». «Мова Віра» в нього топ, ну а без Міша так само нікуди. Ну, ви знаєте про церкву, всі прекрасно давно мем, тому віра, мова, тому що Михайло, по-моєму, ніхто не переговорить. Партію, ну давай ти вигадай якусь партію. Все минає, наприклад. Все минає? Все минає, так. Ну тоді вони вже його точно не виберуть. Віра, мова, все минає, він вже не проходить. Окей, друзі, ви так само пишіть в коментарях, за кого голосуєте ви. Зараз ви будете бачити там велику кількість білбордів. І, Сергій, тобі так само треба буде в кінці вибрати твоїх лідерів. Так що запам'ятовуй. Та, ну. Давай далі, погнали. Наступний. Маріуполь. Гідні умови праці Шахтаря. Ви бачили трансферну компанію. Це хороша партія. Надійна формація. Ну, теж все підходить, все зрозуміло. Кількість постійних, перманентна кількість орендованих, міняється тільки прізвище, кількість орендованих не міняється, тому та й гідні умови праці. Орендованих більше, ніж у Верховній Раді, по-моєму, людей. 15, здається, цього сьогодні. Пишуть, партія 40 років без урожаю. Ну, це відома історія, так, це відома історія з одним відомим персонажем. Сподіваємося, що одного разу ми зможемо його сюди в студію запросити. Петя Бампер? Так. Погнали далі. Без Петі Бампера. Наступний. Відкрию люк в Європу. Олександр Поворознюк, його історію з люками, в які часто потрапляють, ну інколи потрапляють футболісти. Так, да, можливо, хто не пам'ятає, футболісти, які здають матчі, футболісти, які не зовсім чесно ведуть спортивну боротьбу по відношенню до команди, вони іноді случайно попадають в люк. Упадають у відкриті люки. Ну і так, як відомо, номери у нього на автомобілі Папа, тому, напевно, Па-партія – це така назва універсальна. Він же так пальчиком показує прямо на Сергія. Голосуй. Наступна. Наступний Лучано Лучо, наш улюблений, партія через коліно. Тому що потрапив він сюди через П'єр Луїджі Коліно. Ну і справді, працює в Україні, отримує як в Європі. Лучано Лучо працює в Україні, зарплатка в нього трішки більша, ніж нас всіх. Да, я тебе хочу сказати, у нього як і в Європі більше, по-моєму, ніж у всіх. Ну нічого, молодець. Наші люди їдуть в Італію там збирати кудись апельсин, а він здесь просто збирає. Ну так, Лучано Лучо отримує трішки більше, ніж наші всі арбітри, це велика проблема. Але він через коліно, як не всі. Як не там, всі пускай зарабатують, вопросів нет, ну пусть наладять. Він уже скільки років налагоджує. Ну, він ще поки не знайшов цей механізм. Баланс. Ну, з такою зарплаткою можна пошукати довше. Yeah. Давайте наступний. Кінець епохи бідності. Динамо в Лізі чемпіонів. Нарешті впаде кеш наприкінці сезону. Ігор Михайлович видихне, буде почувати ну, так, себе буде трішки трохи комфортніше. Спокійніше тут в якійсь мірі, так знаєте, теж такий приємний гумор для вболівальників Динамо. Ну, тут оскільки... можна, якщо це, тут можна міняти все, що хочеш. Кінець епохи вірності. До цього ми ще дійдемо. Тому що Луческо пригласили, то зараз болельщики можуть варіювати цю бідності, вірності, як хочуть. Так, якщо вам подобаються білборди, ви лайки лупіть і так само пишіть в коменти. Наступний білборд, один з моїх улюблених. Курс на Європу. Ви в Динамо, зможе і вас. Мірча Луческо з партії «Завжди вірні». Мірча Луческо, який прийшов нову команду і дає поки що результат. Ну, і не забуваємо, що Шахтар, він так само здорово курував у Європі, так що цей хлопець із... Це дядько, його партія. Це його партія, да, він вже давно. Партія рушничок. Ну, і ще, а наступний, це, по-моєму, вже останній мій улюблений, да, буде? Це мій поза конкуренцією улюблений. Ну, це мій, це найкращий. Роби ставку на своїх. Я от голосую однозначно за цю вибор. Уже давно я голосую. Десь років так з 2015-го, коли ставки робилися дуже часто і багато. Ну так, Сергій, ти побачив всю політичну агітацію невеличку від нас, вона трошки веселіша, ніж те, що на вулицях. За кого ти? Можемо ще раз всі повторити? Да, ну я запам'ятаю, ж не як рибка. Які? Як постучали, я наплив. Ні, ну у мене дві. Давай. Луческу і Олімпік. Давай, Мирчу Луческу. Вот если бы я пришел на избирательный участок, вот здесь бы, где ручка дрогнет, знаешь, куда надо читать, выше или ниже? Ну, наверное, отдам предпочтение Олимпику.
Угу. Друзі, пишіть в коментарях, за кого ви, за яку політичну партію, яку ми вигадали. Ну і якщо вам насправді сподобалась ця історія з біблотидами, до виборів ще 2 тижні, ми спробуємо наступного тижня може ще якісь вигадати. Або ви нам пишіть ідеї ваші. Я думаю, що много креативних людей там в підписчиках. Да, смогуть зробити. Вже пишуть. Вадим Шаблій, знайду роботу кожному. Ми, до речі, думали на Шаблія. У нас була версія «Свої люди всюди». В принципі, теж про нього дуже правдиво. Якщо в когось ще є класні... Возьми мене, возьму тебе. Ну, теж... Конкурент твоєї партії. Теж нічого. Пишуть, що треба ще Кварцяного. Ну, Кварцяного я подумав, він теж людина, яка до політики насправді близька. Ну так, він насправді ж свого часу був депутатом, там, здається, в Луцькій міській раді, якщо я не помиляюсь, тому, в принципі, йому і вигадувати нічого. Ми так, прийшлося по сучасності, знаєш. Із футболістів то у нас багато було депутатів. Зараз пішов Андрій Воробей. Андрій Воробей. А хто у нас був? Блохін? Федецький. Андрій Ніколаєвич Шевченко. Бачу, вже збірну набрали майже. Тут можна вже такий депутатський корпус зібрати. Ні, ну много, зараз смотри, зараз взагалі багато футболістів пішло і спортсменів на ці вибори. Да? Всі хочуть щось перевернути. Посмотрим.